Акцію «Твоя енергетична незалежність» реалізує акціонерне товариство «Запоріжгаз». Вона стартувала саме 24 серпня у День Незалежності України і триватиме цілий місяць до 23 вересня. Запоріжці можуть забезпечити себе блакитним паливом на всю зиму за нині діючою ціною 5995 гривень 53 копійки за 1000 кубічних метрів блакитного палива. Таку інформацію ми знайшли на сайті Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». І чи допоможе запоріжцям така ініціатива «Запоріжгазу» перезимувати, а головне, хто гарантуватиме ці запаси, ми говоритимемо сьогодні у вівторок, 3 вересня, у прямому ефірі програми «Тема дня». У студії працює Наталя Зворигіна, і сурдоперекладом нам допомагає пані Галіна Воротнікова. А гості нашої програми сьогоднішні – це пані Наталя Гринь, речниця акціонерної компанії «Запоріжгаз», акціонерного товариства «Запоріжгаз», і пан Максим Рогальський, президент Асоціації ОСББ «Запоріжжя». Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. І у мене до вас зараз таке запитання. Ви представляєте з одного боку постачальника газу, з іншого боку споживача газу. Наскільки актуальна ця акція для запоріжців? З пані Наталі почнемо. Зазвичай люди витрачають багато грошей під час опалювального сезону, особливо мешканці приватного сектору. Тому, звісно, ця акція для них буде таке подспор'я. Вони можуть сплатити і потім протягом опалювального сезону сплачувати вже лише за доставку газу, тобто за розподіл і його транспортування. Це така спільна акція саме поставщика газу, «Запоріжгаззбуту» та «Нафтогазу». Ось 5 гривень 99 копійок за кубічний метр зараз люди можуть купити собі по цій ціні газ для опалювального сезону. Потім спокійно вже використовувати його от з 1 жовтня по 31 березня. Ваша думка? Для мене, як для споживача, це було б цікаво, оскільки я там читав в інтернеті, що майже вдвічі планується збільшення, підвищення вартості саме газу без зміни вартості транспортування. Тому треба подумати. Давайте поглянемо зараз на екрані саме цю інформацію сайту «Нафтогазу України». Про що саме йдеться? Покажіть нам, будь ласка, щоб глядачі теж це побачили. Йдеться про новий продукт для побутових споживачів газовий запас в рамках акції «Твоя енергетична незалежність». І саме побутові споживачі зможуть придбати газ у вересні за низькою літньою ціною і використати його протягом опалювального сезону. І повертаючись до нашої розмови у студії, у мене до пані Наталі таке запитання. Конкретизуйте, про що саме йдеться і як запоріжці можуть скористуватися цією акцією? Запоріжці можуть придбати цей газ в центрах обслуговування клієнтів «Запоріжгаззбуту» або в особистому кабінеті на сайті 104А, хто його має. Тобто в декілька кліків можна купити газ. Якщо приходять до центру обслуговування, то треба мати при собі документи, паспорт та ідентифікаційний код. В принципі, може будь-яка особа приймати участь, яка має або особовий лічильник індивідуальний, або будинковий. Люди, які споживають газ за нормою, проживають в багатоповерхівках з однією газовою плитою, де не встановлений ще лічильник, це не стосується ця акція, тільки тих людей, які мають прибор обліку будь-який. До речі, давайте переглянемо те, що у нас є інформація про кількість побутових споживачів за категорією. Покажіть нам, будь ласка, інфографіку. Це дані за інформацією Державної служби статистики України. Ми бачимо, скільки в Україні споживачів газу, які мають опалювальні прилади, нагрівачі води і газові плити для приготування їжі. І вони використовують майже 89% газу в цілому. Так? І 7% газу використовують лише ті, хто має тільки плити газові.
От, і ми бачимо тут, хто має лічильники встановлені і хто ще не має. І бачите, що там, де багато споживають газу, там все люди рахують свої гроші. Де тільки одна плита, то там найменше лічильників встановлено. І, до речі, це ж дуже цікаве питання з приводу цієї акції. Як відіб'ється ця акція на, скажімо, субсидіях? Чи вигідно це тим людям, які користуються субсидією ця акція? Як ви думаєте, пан Максим? Я вважаю, що це буде вигідно, оскільки вони зможуть накопичувати невикористані кошти, які в кінці опалювального періоду їм будуть відшкодовані, монетизовані. Пані Наталі, у вас більш є детальна інформація? Так, да, когда поставщик передает Щадбанку в начислениях и сумме долга, то Щадбанк перечисляет деньги по определенному алгоритму. Если долг по газу отсутствует, так как есть переплата по акции, газовая субсидия может идти в счет погашения долгов по другим услугам ЖКХ. А если затраты на газ занимают наибольший удельный вес, то участник акции субсидиант ежемесячно будет накапливать неиспользованную газовую субсидию в отсутствие долгов по другим ЖКХ, которые бы погасились газовой субсидией. И после 1.06, после 1 июня следующего года получит эти деньги себе на карту. Ну, тобто це доволі вигідна пропозиція. Ну, можна сказати, да, в условиях того, що зараз кожен місяць змінюється ціна, і ми не застраховані від того, що вона повиситься і буде змінюватися і в октябрі, і в ноябрі, і в декабрі, і в январі. Тобто на протяжении всього отопительного сезону вона може змінюватися і навіть постоянно повышаться, в принципі. Ми не знаємо, якою вона буде. Зрозуміло. Пан Максим у нас представляє найбільш таку потужну групу споживачів, об'єднаних в ОСББ. Давайте подивимося, теж маємо інфографіку про кількість ОСББ в Запоріжжі. Ця інформація у нас станом на 20 серпня. В Запоріжжі зареєстровано 993 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, ОСББ ми їх називаємо, 134 житлово-будівельних обслуговуючих кооперативи і 5 асоціацій ОСББ. І по районах, якщо подивитися, міста Запоріжжя, зокрема, бо пан Максим представляє асоціацію ОСББ Запоріжжя, то ми бачимо, що в Дніпровському районі найбільше таких об'єднань – 205, да? У Шевченківському – 168, у Комунарському – 187, у Вознесенівському – 129 і найменше, я бачу тут, у Заводському районі – 57 об'єднань. Цю інформацію ми також взяли з сайту Асоціації ОСББ Запоріжжя. І у мене, відповідно, запитання до пана Максима. Чи актуальна ця пропозиція до ОСББ, чи саме для членів ОСББ? І чи допоможе вона вирішити питання, принаймні, опалювального сезону? Дивіться, по-перше, на 1 серпня в нас вже 994 об'єднання створено, зареєстровано. А на одне більше? На одне більше, в Шевченківський район 159 об'єднань. Так, це приємно. Стосовно, чи буде це вигідно для об'єднань, тут питання в тому, що у нас є об'єднання, які є, будинки, які є споживачами природного газу, в них встановлені газові котельні. Як я розумію, ця акція на них не поширюється, як на споживачів. Для мешканців будинку, споживачів природного газу, я думаю, якщо в них є можливість придбати газ наперед, то було б цікаво, бо я, наприклад, купую там паливо для автомобіля наперед. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок. Якщо можна послухати в студії, якщо ні, я транслюю його. Про що питають? Ми вас чуємо. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Кажіть, ми вас слухаємо. Я хотів узнати, у нас... Добрий вечір. У нас в ОСББ стоїть общий домовий газовий счетчик. Індивідуальний квартирний вже не потрібен, так, я так розумію? Чи можна поставити?
В такому случае индивидуальный счетчик вы можете установить за собственные средства. У кого установлен домовой, государство не предусматривает нам в тарифе на распределение природного газа деньги на установку индивидуального счетчика. Спасибо большое. Дякуємо за телефонний дзвінок. Я, продовжуючи нашу розмову, хочу сказати, що ми тут затронули, скажімо так, економічні аспекти взаємодії запоріжців і Запоріжгазу. Є ще морально-етичні, і ми маємо виступ депутата обласної ради Дмитра Майстра на нещодавній сесії обласної ради, що відбулася буквально кілька днів тому. Давайте послухаємо його думку з приводу цих взаємовідносин. Доброго дня, шановні колеги. Дуже гарно, що сьогодні присутні керівники наших правоохоронних органів. Я хотів би озвучити питання, яке дійсно наболіло для багатьох мешканців нашої області і безпосередньо переважно сільської місцевості. Те, що відбувається з підприємством «Запоріжгаз» і «Запоріжгазбуд». Тобто фактично зараз ці підприємства, по суті, кошмарять споживачів, незважаючи на рішення НКРЕ, постанови Кабінету міністрів. Представники «Запоріжгазу» розсилають споживачам, мешканцям нашої області вимоги про сплату неіснуючих боргів, а саме за коефіцієнт транспортировки газу в зимовий період. Більше того, висилають вимоги про сплату, а також повідомлення про відключення їх від споживання газу. Ми всі розуміємо, що це незаконно, але чомусь правоохоронні органи жодним чином це не реагують, не реагують. Люди переважно не можуть зрозуміти, в державі є закон, чи є на правоохоронні органи, чи постанови НКРЕ, Кабінету міністрів, чи сильні штрафи на «Запоріжгаз» жодним чином не діють. Це одна ситуація. Тому, шановні представники, керівники наших правоохоронних органів, прошу вас вжити всі заходи по недопущенню незаконних дій представників «Запоріжгазу», «Запоріжгазбуту» по відключенню споживачів газу за неіснуючі борги. Будь ласка, розберіться. Це перша ситуація. Інша ситуація. До мене як депутата надходять чисельні звернення мешканців області з іншого теж стосується «Запоріжгазу». Коли проходять з перевірками до переважно пенсіонерів, інвалідів. І ці перевіряючі відволікають увагу споживачів і відламують голову, а потім виписують штрафи по 40-50 тисяч. Люди ці платять і говорять, який нам сенс було мати, якщо ми отримуємо субсидію. Але ці ситуації відбуваються, вони не поодинокі. Я направив депутатські звернення до керівництва прокуратури області, поліції стосовно перевірки ці факти і вжиття заходів. Тому прошу, колеги, цю ситуацію теж на території взяти під контроль і спільними зусиллями її вживати заходи по їх вирішенню. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом і прошу відреагувати представників правоохоронних органів. Дякую всім за увагу. Такий виступ пана депутата, і у мене до вас запитання, і пані Наталя, і пан Максиме. Чи знаєте ви про такі випадки, і що з свого боку, як на упередження спрацьовує «Запоріжгаз», і що можуть зробити колегіально ОСББ у цих ситуаціях, якщо є такі випадки? Пані Наталя? Очень емоціональне виступлення, но как-то взять, повредить пломбу, отвлекая внимание за несколько секунд, это просто да. Невозможно. Я перепрошую, еще один у нас есть звеночек. Будь ласочка, мы вас слухаем. Я хочу задать вам вопрос. Куда обратиться? Какие документы иметь при себе? И как составить этот договор на покупку газа впрок? Будь ласка, пані Наталя. У нас на сайте «Запоріжгазбуту» є дополнительная угода, соглашение по покупке этой акции, ее текст. Вы можете обратиться в центр обслуживания клиентов, если это город Запорожье, то у нас в трех районах: Южное шоссе 52, площадь Инженерная 1 и Святого Николая 6, с паспортом и кодом, и оформите, там же вам предоставят дополнительное соглашение и заявку, и здесь же сделаете оплату, но при условии отсутствия долгов. За газ можна воспользуватися цією акцією. Вичерпна відповідь, дякуємо. Продовжуючи да, нашу что касается, розмову. Да, повредить пломбу на счетчике, отвлекая внимание, какое-то вмешательство сделать, это невозможно. Это кропотливый труд, долгий и спланированный.
Как правило, с такими обращениями говорят люди, обращаются, которые сами каким-то образом делали вмешательство в счетчик. Потому что что-то как-то схватить, сделать это во время работы подключенного газа в систему, этого сделать невозможно. Это, ну, у вас є такі випадки? Фіксуються вони на підприємстві? Ні, у нас так... такого нет. К нам ніхто не обращався по такому делу. Ми виявляємо наоборот кражи газа, воров газа, которые делают вмешательство в счетчик с помощью различных методов, кустарным способом. Это очень небезопасно. Они и соседей своих, и себя в первую очередь наражают на небезпеку. Это очень опасно. И есть примеры того, что как может взрываться газ. Мы видим эти страшные картинки в интернете. Так. И это очень опасно. Поэтому Запорожгаз, и так, это чисто технически сделать невозможно. За считанные секунды, которые отведены, скажем так, гипотетически представить, пока кто-то там кого-то отвлекает, невозможно. Пане Максиме, а ваша думка цього питання? Мені такі випадки не відомі, коли приходять до будинку там і представники Запоріжгазу щось там шкодять, бо в мене є лічильник газу, вже там два рази його знімали, перевіряли, встановлювали, жодних питань. Але що можна порадити? Ну, скоріш за все, викликати правоохоронні органи та фіксувати на місці такі правопорушення. Я думаю, це буде більш таким зручним, дієвим, і можна, ну, довести, що певні особи зробили якісь там дії. Ну, так вот. Да, что касается коэффициентов, там была первая теза о том, что, значит, коэффициенты уже решения о запрете их начисления НКР успешно отменяются во многих областях Украины и признаются законными начисления эти коэффициенты. Они касаются всей Украины и Запорожья, и области в частности, поэтому в этом нет ничего страшного. Мы получаем газ в стандартных условиях и должны при продаже приводить его к стандартным условиям, а продавать его в рабочих мы, ну, не можем. Потому, ну, то, что в каждом конкретном случае треба розбиратися окремо. Да, безусловно. А коэффициенты – это уже законное начисление. Ну, давайте розберемося все ж таки, хто є хто у постачанні газу споживачам. Покажіть нам, будь ласка, інфографіку, щоб ми більш детально це зрозуміли. Є група «Нафтогаз», це вони добувають, імпортують газ для потреб населення і продають газ збута. Є облгази, доставляють газ до будинків, впливають на якість газу через тиск у мережі, підключають та відключають від газу. І є газзбути, виставляють рахунки кінцевим споживачам. Розраховуються, не розраховуються з «Нафтогазом», не потрібний посередник. Це так думають дехто. От у мене до питання до пані Наталі. Запоріжгаз де в цій ієрархії? Ну, Запоріжгаз – это оператор газорозподільної сети. Он занимается безопасной и безаварийной доставкой газа людям. Транспортировщик, так называемая. Это очень важная составляющая в этой цепочке, потому что газ – взрывоопасное вещество, следит за сетями, за подземными, надземными газопроводами, содержит аварийную службу 104, которая работает круглосуточно и выезжает. У нас только по городу Запорожье порядка 100 вызовов каждые сутки. Это топливо, это покупка оборудования по выявлению утечек. Вот этим занимается оператор газораспределительных систем, безаварийной доставкой газа людям. Ну, до речі, на вашому сайті є інформація, що з 1 травня 2019 року поточного відповідальність за стан газових мереж всередині будинків покладена на власника, ОСББ чи управителя. Однак вони не поспішають брати мережі на свій баланс і не укладають акти розмежування. І у результаті внутрішньобудинкові мережі фактично кинуті на призволяще, і це може призвести до надзвичайної ситуації. От як вирішується ця проблема на поточний момент, пані Наталію, пан Максим? Очень плохо решается этот вопрос. Можно даже констатировать, практически не решается. Значит, на сегодняшний день, да, вы сказали, ответственность за внутридомовой газовой сети несет управитель, либо в домах, где создано ОСББ, ОСББ. Это касается не только газовых сетей внутри дома, это касается всех коммуникаций.
Вот, поэтому для того, чтобы это все оформить, мы сейчас находимся в переходном периоде. Первый пункт. Нужно подписать акт размежевания с нами и между управляющей компанией либо с ОСМД. То есть определить зону влияния документально. В этом акте размежевания прописывается четко, с какой точки наступает зона ответственности, какая протяженность, диаметр труб, стояков, количество и прочее. Все. Далее необходимо заключить договор на техническое обслуживание внутридомовой газовой сети. В этом вопросе рынок открывается. Мы уходим от монополии. Этот договор можно заключить с любой компанией, которая имеет разрешение Держнагляд-Охоронпраці предприятия, и дальше использовать свои сети. Услуга по содержанию этой внутридомовой газовой сети относится к услуге содержания дома. Что касается Запоружгаза, он тоже может так на правах, как обычная организация, которая имеет разрешение, тоже может обслуживать. Могу озвучить стоимость нашу. Это где-то порядка 50-70 гривен с квартиры в год. Разделите это на 12 месяцев. Это будут, по сути, какие-то незначительные копейки. Вот о чем мы говорим. Но никто не хочет брать на себя ответственность. А ранее говорилось о том, что и ОСББ создаются с той целью, чтобы передать ответственность за коммуникации эффективным управителям. Но, к сожалению, мы пока топчемся на месте. А думка представника ОСББ? Ми не топчемося на місці. Так, ми не стоїмо на місці, ми співпрацюємо. Ну, по-перше, по поводу там взяти на баланс, оскільки це внутрішньобудинкові мережі, це спільна сумісна власність, вона вже є власністю співвласників будинку, незалежно від того, створено там об'єднання співвласників чи не створено, чи там управляюча компанія. Тобто, це вже їхня власність. В Конституції України в нас чітко прописано, що власність зобов'язує, тому треба бути відповідальним власником свого майна та обслуговувати. Да, і наразі є ситуація, що з травня 2018 року в нас не обслуговуються газові мережі внутрішньобудинкові, бо в складової тарифу. Ну, відсутня це. Нашої складової. В складової, да, тарифу Запоріжгазу. Чому об'єднання не укладають акти розмежування та договори? Тому що, ну, принаймні, я знаю от ситуацію в Запоріжжі. В нас відсутня документація не тільки на газовій мережі, у нас відсутня документація на мережі холодного водопостачання, гарячого водопостачання, опалення, електричної мережі. Да? І ми не можемо. Ну, як можна укласти договір, якщо одна сторона знає, про що договір, а інша сторона ОСББ, ну ми не знаємо, де наші мережі. Так, я зрозуміла, що це розмова окрема, да, окремої програми, тема дня, і я беру на себе зобов'язання розібратися з цією темою. А повертаючись взагалі-то до нашого початку, да, до самої акції «Твоя енергетична незалежність», от я маю стурбованість про те, що знову ж таки на сайті Запоріжгазу є інформація про те, що через незростання тарифів достатньо подовжений час, Запоріжгаз не може підняти заробітну плату своїм працівникам. І чи не вплине негативно ця акція стабілізації ціни або можливість для запоріжців закупити за менші гроші, чи не вплине вона на те, що погіршиться ситуація з фахівцями в самому Запоріжгазі? Бо от я знаю, що за 7 місяців 2019 року компанію покинуло вже 205 фахівців. І зараз незаповненими залишається більше третини позицій на Запоріжгаз. Як ви думаєте, пані Наталя? Да, ну, эта акция никак не повлияет на этот процесс, потому что наш тариф на распределение природного газа составляет 51 копейку с каждого кубометра. Он как и был, как бы он есть, абсолютно он не меняется. Вот. Конечно, ситуация критическая. С 2015 года он не пересматривался, там в 2016 что-то было чуть-чуть, но в основном он не пересматривался. И мы в такой ситуации, когда все дорожает, минимальная заработная плата меняется регулярно, топливо
дорожает для аварийок, а наш доход, он не меняется. С 2015 года, вот он как есть зафиксированный, такой он и остается. Поэтому, естественно, электрогазосварщиков у нас не хватает 45% от штатного расписания. Это катастрофическая ситуация. А именно эти люди устанавливают домовые, индивидуальные счетчики. Представьте, как нам выделить тяжело бригади. Я думаю, що запоріжці не мусять докарами сумління, да, перейматися через те, що вони будуть закупати блакитне паливо. Безусловно, це другая. Менші гроші, да. Ну, я вдячна вам за таку конструктивну розмову. І, дорогі друзі, дорогі телеглядачі, наша програма добігла кінця. Ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей у прямому ефірі програми «Тема дня».